Отче, отче, я до сповіді. Слухаю, сину мій. Згрішив. І головне, так зараз важко, і то навіть в думках не мав, і... Я слухаю. Ігор, ти мене слухаєш взагалі чи ні? Андрій, то ти? Ну? Вибач, здорово. Здорово. Ну, я не знаю, чи я можу тебе сповідати. Ой, слухай. Я тебе минулого тижня сповідав? Сповідав. То вся твоя парафія знала, вся моя парафія знала. Не добре, що тоді до нас СБУшники не прийшли. Що в тебе? Кредит. Свят, Господи, не приведи. Та для чого він тобі? Та я не для себе, я про людей думав. Ага. То ж водохреще було. Ага. Ну де люди будуть в холодну воду лізти? Басейн в себе у дворі поставив. Ага. І бракнуло? Ну, а який басейн може бути без джакузі і сауни? Тож треба повністю очиститись. Ну, бо ж ти про людей думав. Ну, а про кого?